Безцінний подарунок. Напередодні святкування 140-річчя чину імені Юрія Федьковича містяни отримали змогу ознайомитись з унікальними роботами свого земляка, історика та науковця Аркадія Жуковського. Завдяки коштам, які пожертвував меценат, увесь доробок перевезли з Франції та передали науковій бібліотеці ЧНУ. Любов Мочалова розповість більше. Нариси «Історія України», «Історія Буковини», численні праці, присвячені питанню єдності українських церков та роботи про творчість Тараса Шевченка, зробили науковця відомим далеко за межами України. Аркадій Іларіонович Жуковський народився і вивчився у Чернівцях. Під час Другої світової війни разом із родиною емігрував до Австрії, пізніше перебрався до Франції. Там постійно слідкував за подіями в Україні, яка тоді лише стала незалежною. Усі, хто знав Аркадія Жуковського, захоплюються його добротою. З особистих спогадів хочу сказати, що він був надзвичайно доброю людиною. І всі згадують, що працюючи в селі, в центрі, в нього там було безліч тварин, зокрема котів, яких він підготовив. Надзвичайна доброта. Великий історик заповів поховати його на рідній землі. Провести видатну людину в останню путь у жовтні минулого року до Чернівців з Парижа приїхали найближчі родичі. Коли приїхала дружина і тут було перепоховання, то вона заявила про те, що дійсно 50 коробок Аркадій Жуковський заповідав університетові, як передати. І тоді до цього долучився Валерій Чинуш, директор готельного комплексу «Буковина», який за власний кошт з Сарселя перевіз бібліотеку. 31 грудня вона прибула сюди. Це все організовували меценати. Передачу цього перевезення різні, там багато людей долучилося. І хоч міський голова вважає, що до справи долучились меценати, насправді подарунок чернівчанам зробила одна людина – Валерій Чинуш. Так могутній доробок наукових праць утворив бібліотеку імені Аркадія Жуковського, яку відкрили у науковій бібліотеці ЧНУ напередодні 140-річчя вишу. Сьогодні ця збірка, яка в його заповіті була подарована Чернівецькому університету, вона відкривається сьогодні для всіх нас, і тому я вже встиг переглянути, там є просто унікальні речі, про які навіть не здогадувалися і вони навіть не траплялися в жодних бібліографічних показчиках. Одним із найважливіших напрямків діяльності Жуковського була його картографічна співпраця з Володимиром Кубійовичем. Вона завершилася виданням великої топографічної карти України, над якою Аркадій Іларіонович працював 4 роки. Карти України і Буковини, які є виставлені на цій виставці, які є унікальними, бо, наприклад, карту України він видавав в 70-х роках. Взагалі в нас картографів небагато. Його карта етнографічна Буковини за переписом 910 року, вона є унікальна тим, що вона є правдива. Так почесний громадянин міста вшанований тепер і в бібліотеці свого імені, що на вулиці Лесі Українки. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.